Привіт, друзі! На цьому відео ви побачите три фрагменти сценарної гри клану 3RD, і сценарій називається Manhunt. У цьому сценарії утікач, німецький офіцер, має пробігти через всю мапу. Він озброєний тільки ножем і пістолетом з одною обоймою, не можна перезаряджатись. А його зустрічають і намагаються прикінчити група десантників американських, які можуть користуватись машинками, які вже от висуваються на лінію фронту. Але є одне оле. Десантники озброєні виключно ножами. Тобто вони мають його не тільки знайти в темряві ночі. Буде складно. Так, це буде складно. От вони мають його знайти спочатку, а потім ще й наздогнати і прикінчити. Ножами, тільки ножами. У них дозволений один airhead, на який вони можуть редеплойнутись. Але якщо вбили, то вбили. Тож давайте дивитись. У цьому першому епізоді це нічна мапа у нас. І біжить наш офіцер Куалка. Я його трішки загубив. А, ось він. Не загубив. Вирішив піти з правого HQ і трішки зрізати під кутом ближче до центру мапи. Плюс-мінус логічна тактика, бо на південному HQ, якщо піде по південному напрямку, він може почати захоплення точки. Точка у нас внизу мапи. Тому буде прориватись десь по півночі або по центру. Складність тут така, що посередині мапи у нас річка, досить відкритий простір, тому буде досить легко його задетектити. Потенційно. Зараз побачимо, як все буде. Десантники вже виїхали саме на той берег і розташовуються уздовж берега, щоб, власне, спостерігати за перетином цієї річки утікачем. Ось вони вже виходять і займають позиції уздовж річки. Офіцери будуть спостерігати в бінокль, намагаючись задетектити якийсь рух з іншого берега. Всі виходять на позиції. Є група швидкого реагування трішки позаду. Хоча ні, вони теж вирішили всі йти вперед. Тобто технічно, якщо утікач зможе прорвати цей кордон, прослизнути крізь оцей ланцюжок десантників, то далі йому достатньо буде тільки швидко-швидко бігти. І тільки Airhead може врятувати гру для десантників. Куалка зміщується в центр. У нього є якийсь план. Бачимо, пішло захоплення південної точки. Я так розумію, Куалка зрозумів, що там хтось його чекає на півдні. Але розраховувати, що ніхто не чекає на півночі і в центрі, було б як мінімум нерозумно. От ми бачимо гарний такий ланцюжок, кожні десь 100 метрів, 50-100 метрів у нас є хтось, хто спостерігає за іншим берегом річки. Лежить журба з ножем, чекає на свою жертву. Ну і пика. А Куалка все ближче до зони контакту. Яка готовність у очах. Власне, тактика проста, як двері, просто розставились у ланцюжок вздовж берега. Але ще й повели машинку трішки вбік. Цікаво. Можливо, хтось залишиться на машинці, щоб якщо Куалка прослизне, то можна було заїхати, швидко перекинути групу. Або і навіть самому заїхати, а всіх редіплойнути на Airhead. Ну, подивимось. Куалка вже дуже близько до річки. От по цих пагорбах зараз вже буде виходити на той кордон.
і хтось його вже зможе побачити. Або він когось зможе побачити. Ті всі сині цяточки – це наші десантники з ножами. Зайвзяті і жорстокі. І от момент істини. Куалка починає спуск з пагорба. І тут вже починається ризик. І гра. Хто перший, кого задетектить, хто як прослизне, не прослизне. Давайте спостерігати. Куалка не крадеться, біжить повним ходом, він впевнений у собі. Його лапи сильні, як і віра у перемогу. І здатність роздавати хедшоти. 7 хедшотів потенційно у нього в обоймі є. Трайден знаходиться трішки позаду. І от у нас потенційно зараз буде контакт. Контакт був швидкий і короткий. Хедшот від куалки. І Денс лежить. Але тепер всі знають, де він. Він себе моментально демаскував цим хедшотом. Он вже і стоїть мітка піхоти на мапі. Всі знають, що він тут. Але, Куалка вирішає відійти назад. Тобто він не перебіг річку, а відійшов назад. Якщо вони не помітили цей маневр, якщо вони не зрозуміли, що він відходить, то вони зараз всі сконцентруються і будуть його шукати в лісі на тому березі, або в районі мітки, і загублять, де він насправді буде переходити. Проте тут у нас є свій шпіон. І от у нас контакт. Журба детектить куалку. Куалка двічі маже. Третій, четвертий постріл. Все мимо. От тобі і 7 хедшотів. Куалка відтягується на південний край цього... Південний? Південний край цього островочка. І чомусь вирішує не бігти далі. А на щось чекає. Ну, його зараз просто можуть задавити товпою. Як на мене, треба було тікати. Відстріляв обойму. І один удар від Олегіса закінчує цей івент. Ой, а це вже... Той таке. Так, якщо розбирати, то головна помилка, мабуть, це те, що... Вирішив, що він командо і може всіх перестріляти. Так. Поглумитись – це святе. Треба було просто прориватись і бігти далі. Наступний епізод, той самий івент, інша мапа. Тепер вже не ніч, а день. Хіл 400. І в ролі офіцера у нас Олегіс. Ось він вже біжить, спускається зі стартового пагорба. Вирішує обрати південний напрямок. Тобто спуститись зі стартових пагорбів і прошмигнути десь між оцими пагорбами, можливо. Або, може, потім і поміняє напрямок. Зараз будемо спостерігати. Приблизно та сама тактика у американців. Сідають у машинки. Чомусь не їдуть, чомусь стоїть одна машинка. Можливо, це група швидкого реагування з одним бійцем. Друга машинка вже почала свій рух. Вже вирушає на позицію. От. Група кровожерливих десантників. Просувається Олегіс далі.
Не зовсім зрозуміло, навіщо бігти в режимі такому, в крауч режимі, тому що, в принципі, тут ще навряд чи хтось би його побачив, і сильно це не допоможе. Як на мене, швидкість тут була б важливіша. А в повноцінному там стенсі розпрямленим можна бігти трішки швидше. Але йой, най буде. Ось Олегець починає свій підйом на пагорб, сподіваючись, що він зможе тут прошмигнути. Давайте дивитись, що роблять у нас американці. Клаузура саме займає позицію на південній частині. Тобто потенційно це той, хто і зможе його тут спіймати. Інші десантники висадили з машини і теж розподіляються по південній частині пагорба. Це південна група. Північна група розподіляється по, власне, по північній частині пагорба. Бачимо їх мітки. Проїхали і розтягуються у гарну таку, гарний такий ланцюжок. В принципі, логічно. Цікаво, що було б, якби... А от, до речі, так, якби Олегіс обрав прямий шлях через центр, то пішло б захоплення, і всі б зрозуміли, що він десь там. Тому, загалом, логічно тримати саме зони поза чотирма квадратами тригер точки центральної. Тут же питання, хто, з якого боку почнеться заміс, з якого боку його задетектять. Олегіс біжить далі, скаче по каменюках, як такий гірський козел серед смерек. Потроху наближається один до одного наша південна група десантників і Олегіс. Зараз будемо дивитись, що з цього вийде. Олегіс просувається уздовж залізничної колії, сподіваючись проскочити крізь цей кордон. Тут вже буде питання, у кого кращі очі і довші ноги. У нашого гірського козла чи у мисливців? Спускається у низинку Олегіс. Судячи з усього, буде йти от прямо-прямо по цьому яру. Вздовж залізничної колії. Дуже гарний ліс, чудова погода. Німецький офіцер-утікач просувається до своєї цілі, але злі жорстокі десантники вже чекають на нього. Вже розтягнулись по всьому пагорбу, по яру, організували цю чудовий такий ланцюжок. Ось у нас гріється якась ящерка на камінці. Хто це в нас? Денс. Нагрівся, побіг далі. Чудово. Журба просувається вперед. Вже скоро пройде цей момент зустрічі. Ага, Олегіс вирішив просуватись трішки північніше. Тобто не по самому яру, а трішки забратись на пагорб і серед оцих смерек десь-десь проскочити. Шансів, що його не помітять, майже нема. А ось і Назаріо, готовий всадити в Олегіса свій. А ось його і задетектили. Поставили мітку піхоти, хтось його побачив, поставив, хтось з офіцерів, і все. Почалась травля нашого звіра, вже кидають ерхет про всяк випадок, тобто якщо він проскочить, вони всі редеплойнуться на ерхет і знову будуть його зустрічати.
Нагадаю, вони озброєні, десантники озброєні тільки ножами, а у Легіса є пістолет з одною обоймою. Жорба біжить на перехват. З іншого боку наближається Куалка зверху, як той яструб. А попереду ще навіть є комітет по зустрічі у особі Чілі-Дога. І от журба все ближче до Куалки, до Олегіса. А чому ж він не розпрямляється? Чому ж він біжить? А, ні, біжить повноцінно. Добре, добре. Якийсь постріл почув, це не можна робити. Це хтось помилився. Знов поставили мітку, його чудово бачать, чудово знають, де він. І ось він зупиняється чомусь. Чому ж він зупинився? Це була його помилка. Один удар від коалки, і це помста за попередню катку. Ну і трішки поглумиться, бо це святе. Знову у жертви не вийшло проскочити. Навалились, зарубали. Якби він просто біг, це було б можливо, більше шансів. І от третя спроба, той самий івент, але двоє тепер утікачів. І теж їм треба пробігти до останньої лінії, пересікти лінію між А і Б, щоб виграти хоча б одному з них. Вони знову таки озброєні пістолетами, кожного одна обойма. І у десантників та сама задача. Вони озброєні тільки ножами, вони мають задетектити, знайти утікачів і прикінчити за допомогою ножів. Ось у нас їдуть вантажівочки. Вже висуваються на позицію наші мисливці. Трішки якісь труднощі у водія виникли зі смереками. Із орієнтацією. Ярік. Ярік. Тепер ми знаємо, як звуть водія. Ярік, блядь. А також знаємо, що не всі задоволені його водійськими здібностями. Але сподіваємось, він їх все ж довезе до лінії фронту, не угробить в процесі, і мисливці ще встигнуть пополювати. Давайте подивимось, що тут наші утікачі. Судячи з усього, вони вирішили бігти разом. Клаузура і Апач просуваються абсолютно чітко, швидко, якісно, разом по першій лінії північній. Подивимось, що з цього вийде. Чи розділяться вони пізніше, чи так і будуть, прикриваючи один одного, бігти по одній лінії. Давайте спостерігати. Південна зона у нас вже починає бути охоплена десантниками, вони вже висадились і розподіляються у ланцюжок. А що ж у нас на півночі? Як там Ярік? Судячи по звуку, ще їде. Чудово. Просувається вантажівочка. Все ніби добре. Чітко по дорозі. Ага. Окей. І таке буває, коли за кермом Ярік. Нормально, блін. Ніби ніхто не загинув, всі перев'язалися. Я рекодила. Ця зустріч з вогнем пройшла з невеликими втратами. Більше репутаційними, ніж у особовому складі. Давайте повернемось до наших офіцерів, наших утікачів. І ми бачимо, що вони нарешті розділились. Змінюється тактика. Клаузура обирає більш північний. Піде, схоже, що піде по краю мапи, по низинці. А Апач біжить трішки південніше і трішки вище. Повним ходом летять наші утікачі. Судячи з усього, намагаються прорватись
за рахунок швидкості. Вибухає вантажівочка, робить невеличкий бадабум, який ні на що не впливає. А от використання зброї десантниками у цьому сценарії заборонене. Тож ті постріли атата. Воно ні на що не впливає. О! Апача задетектили, поставили міточку і побігли. Валерко вже пристроюється у корму. Налітає ще хтось, Олегіс, наскільки я бачу. Валерко і Олегіс. Повним ходом за Апачем. Біжи, Лойла, біжи. Що за вибухи? А тут низинкою вздовж річочки пробирається клаузура. Цікава тактика. Апач відволік на себе. Технічно їм достатньо, щоб добіг тільки один для виграшу. Побачимо, що з цього буде. І от ми бачимо, як за Апачем біжить вже величезний натовп десантників. Валерко перший, але швидкість однакова, тому шансів небагато наздогнати. Хіба що буде якась помилка. Ми чуємо машинку, логічно, треба вже застрибувати і обходити назустріч. Достатньо, щоб біг один, детектив, де там він зараз знаходиться. Вже впав Airhead. Все логічно, треба перехоплювати попереду. А от за клаузурою нікого й нема. Схоже, що він проскочив. І ніхто його не задетектив. Трішки є, хтось за ним там біжить. Потенційно його можуть зараз помітити. Так, точно, його помітили. Поставили мітку піхоти. І хтось за ним вже біжить. От три десантника. Першим біжить медик Швемік. Схоже, що саме він його і задетектив. І тепер переслідування продовжується. Але бігти за ним тут це не дасть великого результату. Треба редіплоїтися. Достатньо, щоб біг один і давав інформацію, де він. Всім іншим вже прямо зараз треба йти на редіплой. І ми бачимо, що Апач вирішив його спотера, того найближчого мисливця, що за ним біг, просто нейтралізувати. І це в нього чудово вдалося. Валерко лежить, Апач біжить. Якщо його зараз не почнуть трекати, не задетектить, у нього навіть є шанс відірватись так, щоб навіть не знали, де він є. Але я думаю, що його бачить Трайдент. Так, скоріш за все, Трайдент його побачив, хоча крутиться. Схоже на те, що проскочив і Апачі клаузура. Ага, навколо Апача стискується кільце. Все ж таки редіплой хтось зробив, хтось прийшов з іншого флангу. І є шанс закрити це кільце. А от клаузуру наздогнати, мабуть, вже буде неможливо. Так, поставили мітку. Бачать, коалка вже дихає в спину Апачу. Але швидкість однакова бігу тут. Тож, знов-таки, якщо не буде помилок, то вже немає шансів, як тут заскочити перед Апачем і його зустріти. Якщо користуватись тільки ножами. А в цьому сценарії це тільки ножі у десантників. Квалка намагається трішки піти на перехват, сподіваючись, що Апач, можливо, поверне трішки ліворуч, але шансів на це небагато, бо прорвались обидва офіцери. І зараз їм треба просто по прямій лінії бігти до своєї точки, до перетину кордону, який необхідно для виграшу. Вони вже фактично виграли. Ось клаузура вже перетинає кордон, кидає переможний феєрверк. Це вже виграш офіцерів, вже виграш утікачів. А ось і Апач перетинає виграшну лінію. От такий сценарій цього разу. Виграли наші офіцери, виграли утікачі. А ви пишіть у коментарях, що думаєте про такі сценарії. І приєднуйтесь до нашого клану 3IRD. Всі деталі у описі до цього відео. На все добре!